починаю відключити мобільні телефони. Кияниця Віталій, Національна музична академія України імені Чайковського. Диптих на слова Сковороди для баритону та фортепіано. Виконує. Євген Суюнов, Донецька державна музична академія імені Прокоф'єва. Хор на вірші Сковороди «Вийти пташка жовтобогу». Диригент Марина, заслужена артистка України Марина Гончаренко. Thank you.
Сбирки сковороды, сад божественных писаний. Thank you.
Військового-музичного центру «Сухопутних військ України», головний хармейстер, диригент, заслужена артистка України Марина Гончаренко. Thank you.
Привет. Привет. Спасибо. А это уважаемая жюри. Это зал. Хороший зал. Теплый. Светлый. Шановні наші творці молоді, включено. Так, я буду говорити так. Я думаю, що нас нормально послухає. Шановні наші гості, члени, хто сьогодні дочекався нашого конкурсу, ми хочемо вам сказати, що ми всі дуже щасливі. Щасливі з того, що після концерту ми всі отримали, думаю, і ви теж, отримали колосальне задоволення. У нас було таке, знаєте, відчуття радості, тому що цей концерт показав, що ще наша Україна не згиніла, і що у нас є такі талановиті люди, такі прекрасні молоді митці, які справді поповнять ряди наших українських музичних митців подальшому. І справді ми вибачаємося, і члени журі, і наші, у нас було два журі, причому альтернативні журі, воно так і вийшло альтернативне, але є основне журі, і було, вийдіть, будь ласка, дівчата, це лауреати конкурсу 2011 року. І вони теж мали право і свій голос, і я цей голос зачитаю. Але, знаєте, вони мали свою точку зору, головне журі мало свою точку зору, але головне, ми всі зійшлися на тому, що нам дуже важко було якось оцінити і якимось чином оцю диференціацію провести, тому що наш конкурс був цього року, трошки звучить, да? Цього року був конкурс особливо прискіпливий. Він був дуже важкий. І саме творчість Сковороди – це не просто так. І ті твори, які були до нас попали, і ті люди, які долучилися до цієї дуже непростої теми, дуже непростої поетики Сковороди. І справді дуже непросто було покласти її на музику. Тому я зразу хочу сказати, що всі члени журі зійшлися на тому, що так чи інакше ті твори, які до нас поступили на перший тур, так чи інакше ті люди, які сьогодні не приймали участі в концерті, вони все одно будуть відмічені і їм вишлють номінацію, вони будуть дипломантами цього конкурсу. Тому справді він був важкий і був дуже серйозний. Ті люди, які сьогодні приймали участь, вони у нас розділилися на дві категорії. Група, середня група і старша група, не молодша, а середня і старша. Середня група, вона таким чином розділилися наші голоси. Я зараз вам зачитаю. Потім варіант. Потім? Спочатку ви хочемо зі сцени. А, треба, будь ласка, ми тоді всіх. Ні.
Розкажіть. Я хочу кожному вручити зараз диплом учасника. Учасника. Вони ставлять на сцені і будете говорити. Так, будь ласка, виходьте. Філівська Юлія. Всіх викликаю. Філівська Юлія. Є? Давайте. Немає. Нема. Шлябанська Яна. Я вручаю диплом учасника. Залишайтеся всі на сцені. А потім... Хорошо. Так, давайте. Дипломи учасники. Яна Шлябанська. Чорний Олександр. Чорний. Він зараз не може. Він приймає участь в концерті так. Ще одному. Суюнов Євген Анатолійович. Фіналістів перед платою на журнал «Музика». Це не все. Наші лауреати отримують іще від Одеської організації, від нашого шановного члена нашої експертної ради Кармели Семенівни, одержують кожний по DVD-рому з творами українських і західних композиторів. Дякую. Здорово. Тим, хто зробив все це, тим, хто дав можливість нам сьогодні почути чудову музику, я хочу сказати, що уже журі сьогодні намітило на наступний конкурс. Умови будуть на сайті вирішені, як і завжди. Але ми зразу вам можемо сказати, що вирішило журі дати на наступний раз написати твір для двох інструментів. Тобто конкурс буде під такою назвою «Дует». Це можуть бути фортепіано, два фортепіано, дві флейти, дві скрипки, дві віолончелі і навіть два органи. Правда? Два органи. Да, і два органи теж можуть бути. Тобто готуйтеся. Єдине, що на сайті буде вивішено кілька мелодій Івана Карабиця, з яких ви можете якимось чином включити в свої твори. А ми подумаємо, і така була ідея, щоб спочатку зазвучить ця мелодія в тому варіанті, якому вона звучала у композитора, а потім ми будемо слухати уже твір, який молодий автор зробив уже своєю версією. От так поки що у нас така ідея наступного конкурсу. А тепер я хочу від вашого імені всіх лауреатів і нас, членів журі, низько вклонитися тим всім, хто дуже тяжко і дуже прискіпливо і з великою любов'ю працював над цим конкурсом нашим і дав можливість самій незахищеній верстві нашого населення, ці молоді композитори, які справді їх небагато. Знаєте, у нас одна викладачка в консерваторії завжди каже так: можна всьому навчити, можна навчити музиці кого завгодно і собачку співати. Але навчити бути композитором, композиції, навчити, тобто можна далі розвити, але якщо у людини нема цього, то цього і не буде. І у нас не так багато тих людей, у яких є оця співуча душа, і ця душа, яка може перекласти цю свої думки і мрії на такий найважкіший тип мислення людського. Музичний. І тому у нас не так багато таких композиторів. І тому їх треба плекати, любити. І ми безмежно вдячні і Олександру Михайловичу, і всім тим, хто приклався, і Жені, і Ользі, всім, хто з нами був на зв'язку, хто робив цей конкурс, всім викладачам кланяємося. Передайте наші вітання вашим викладачам, дорогі лауреати наші. І що я можу сказати? До наступної зустрічі. Дай Боже, щоб Олександра Михайловича вистачило сили, а головне грошей, здоров'я. Буде здоров'я, будуть сили, будуть гроші. Щоб ми зустрілися
знову на наступний раз у лютому місяці 2013 року на новому конкурсі. Дякую. Ще одне оголошення, я ще пам'ятаю, що за умовами конкурсу всі переможці будуть брати участь в фестивалі. Так що так. Я навіть постараюся, щоб з Володимиром Михайловичем буде, щоб переможці, які були знищені місць, мали одну ніч побути в Орсені, щоб бути в творчості, побути на концерти і так далі. Готуйтеся. Хорів не вийде, на жаль, але хто переможці хорів номінації, то, будь ласка, тоді якісь інші модифікації.